У Кривому Розі капітально ремонтують навчальний заклад номер 4. Це школа з поглибленим вивченням іноземних мов. Підрядники замінять усі комунікації, осучаснять класи, їдальню та спортивну залу. Вперше за 50 років оновлять фасад та приведуть до ладу територію. Наразі проходять демонтажні роботи. Навчальний заклад осучаснюють для 800 учнів. Поточний ремонт у нас виконувався кожен рік, влітку, перед початком навчального року. Капітального, як такого, ремонту не було за 50 років. Школу реконструюватимуть з урахуванням енергозберігаючих технологій. Встановлять нові вікна та двері, зроблять систему водовідведення та каналізацію, опалення, вентиляцію та електрику. Акцент ремонту на безбар'єрності – все для того, аби діти з інвалідністю змогли відвідувати уроки. Для цього облаштовують пандуси, вказівники шрифтом Брайля, тактильну плитку. Одна з найголовніших реформ України – це освітня реформа. Наразі на Дніпропетровщині завдяки програмі президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво» ми маємо можливість зі звичайних шкіл робити нові освітні простіри. А далі підрядники візьмуться за внутрішнє оздоблення, приведуть до ладу класи, а також відремонтують актову та спортивну залу. Повністю осучаснять харчоблок та їдальню. Там впроваджуватимуть реформу Олени Зеленської з оновлення системи шкільного харчування. На території біля закладу прокладуть тротуарну плитку.